селах Ковальської громади ремонтують вулиці. У Колодниці уже покрили білощебеневою сумішю три дороги. Одна з них у новому районі, куди раніше доїзду не було взагалі. Звертались, просили, писали, тому що вже тут перебиралася ця моя сім'я сюди, їх п'ятеро дітей, і в школу, і всяке може бути, і швидко, щоб викликати, не дай Бог. Все може бути. А тут, звичайно, така польова дорога. Тішаться новою дорогою жителі села Білин. Пані Оксана каже, живе на вулиці 8 березня уже 30 років. Спершу з батьками, нині зі своєю родиною. І до ремонту ніколи і ні в кого руки не доходили. Дорога тут була жахлива. Ти особливо... Це весняний, осінній період, коли йдуть заморозки, коли дощик іде, ти чуєш, що йде дощ, і думаєш, як мені завести дітей до школи. Тому що мало того, що тут ґрунтова дорога, тут ще й глина від канави, як копали, глина залишилася, і виїхати практично нереально. Багато, і дуже часто нам доводилося залишати свої автівки на тій стороні каналу. Загалом на ремонт доріг у Колодниці та Білині з бюджету Ковальської громади виділили 2 мільйони 300 тисяч гривень. Уже нині, попри війну, планують, що і якою технологією відремонтувати у 2023 році. Хочу започаткувати метод напівпросочування. Тобто це той метод, який вдвічі є дешевшим за асфальтування, але він, якщо там не ходить тяжка техніка, то він досить гарно служить. У Ковальській міськраді кажуть, що у вересні мають відремонтувати кілька вулиць у селах Тойку, Тлапні, Заріччя. Звісно ж, не могли оминути проблемні ділянки і у районному центрі. Вже там, мабуть, 15 років, це в центрі міста, от зараз стоїмо по вулиці Театральній, була вся в ямах і вибоїнах. Ми, скільки можна, щоб така дорога була в центрі, то ми вирішили її трішки підлатати. Але вже разом з тим, вже і бордюри вирівняли, і тротуари зробили, і в'їзди в двори. Місцеві кажуть, і не сподівались, що у час повномасштабної війни дорогу таки відремонтують. Дуже добре, бо такого часу дитина самокатом їде і перевертається. За словами Тараса Яковлева, навіть зараз проводять ремонти доріг, бо бюджет громада виконує. Якщо з'являться залишки, то, можливо, підлатають ями іще на окремих вулицях. Маріуполь. Залізна клітка. Місяць серпень. Весь світ. Азов. «Азовсталь» – маріупольський завод, що перетворився на фортецю і став фактично символом опору ворогу у російсько-українській війні. У його цехах та підземелях довгі 2 місяці тримали оборону українські воїни, попри неможливість доставити на територію зброю, боєприпаси та навіть ліки, воду і харчі. Їх нищили, вони незламно боролися далі і не здавали позицій. Врешті азовців забрали у полон, і нині за їх бореться вся Україна і увесь світ. Акцію на підтримку полонених азовців влаштували і ковальчани. Десятки місцевих жителів зібралися на площі Героїв Майдану, аби донести світовій спільноті єдиний меседж – не будьмо байдужі. Не забуваємо про терористичний акт в Оленівці, під час якого росіяни знищили 53 полонених. Більшість були бійцями полку «Азов». Не забуваємо про тих, хто донині залишається в руках терористів. Троє наших родин з нашої громади, хлопці їхні зараз перебувають в полоні. І ми повинні пам'ятати про це повсякчас. Кожну хвилину. Низький уклін батькам, дружинам, дітям. І ми тут, щоб на весь голос сказати, Азов – це мужність, доблесть, честь, незламність. Світлана Богдан – мама двох військових. Один син воює у лавах ЗСУ, а інший – азовець, який нині в полоні. Майже 3 місяці. З 16 травня вони знаходяться в полоні у рашистів. Ми чекаємо їх вдома, живими і здоровими. Нині родини сподіваються лише, що усі анонси росіян про страту захисників Азовсталі лишаться на рівні балачок, і бійців таки вдасться звільнити. Ми всі родичі, кохані, близькі, друзі вимагаємо негайний обмін гарнізону Маріуполь. Свободу героям Азовсталі. Усі учасники акції були з прапорами та плакатами, на яких були заклики звільнити героїв з полону. Легендарний Азов, переконані ковальчани, став ще одним символом України. Адже полк був сформований і воював як новітня армія за стандартами НАТО. І ми маємо голос, щоб кричати на весь світ. Азов – це герої, які мають повернутися додому. Маріуполь!
і ржаве гетто. Це за тебе вмирав Азов, це за тебе вдихали фосфор і кусали колючий дріт. Не ділися сюжетом з Босхом, не зганьбися на цілий світ. Ти ще можеш зламати клітку. Учасники акції чорнобривцями виклали слово «герої» і карту тривог України. Бо ж саме ці квіти – символ синівської любові до матері та любові до рідної землі, на яку, усі сподіваються, зовсім скоро повернуться полонені азовці. У місті Ковалі в парку культури відпочинку імені Лесі Українки закінчили роботи з оновлення скульптури трьох українок. Раніше пам'ятник мав ось такий вигляд і давно потребував оновлення. Цьогоріч до Дня Незалежності з ініціативи міської ради його реставрували. Зараз дуже файно. От я сьогодні дивилася і задивилася, знаєте, дуже гарно. Став біленький, бачите, орнамент український. Мені кажеться, що на нього ніхто навіть уваги не звертав. А зараз гарно. Посвітліше, бо був такий дуже, як то знаєте, сірий-сірий, як то мишка. А так добре. Раніше пам'ятник називався «Три сестри» – Україна, Росія, Білорусь. І у місті протягом останніх кількох років велись дискусії, чи варто його взагалі знести. Та у міськраді вирішили – краще переосмислити, аніж зруйнувати. Друге можна встигнути завжди. Над створенням нових образів для дівчат працювали ковальські художниці Оксана Цюп'яшук та Світлана Солодун. Я особисто, як митець, не бачила там російського чи якогось білоруського сліду, а там просто сидить три україночки. От. І ми хотіли, щоб його дійсно адаптувати в сучасне, не те, що там виправдати росіян чи індульгувати, а просто, щоб це було дійсно три українки. Роботи тривали два дні. Художниці перед тим довго роздумували, яким він мав бути. Спершу схилялись до думки, що на пам'ятнику варто відобразити візерунки вишиванок з різних куточків України. Але тоді образи були надто яскравими. І ми зупинилися на таких лаконічних, суто волинських кольорах. Чорний, червоний колір. І він такий, ну, так би мовити, не дуже навантажує для сприйняття. А жовто-блакитні стрічечки – це вже... Ну, щоб наблизити до сучасності. Уже не сестри зустрічатимуть ковальчан та гостей міста при вході у парк, а українські дівчата в національному вбранні. В лісі маркування є, думаю, проблем не буде вам прийти це. Ну і бажаю вам успішного фінішу. Аби успішно фінішувати, спочатку спортсмени, що у село Білин на Ковальщині, приїхали. Саме аби позмагатися у крос-триатлоні, треба кілометр пропливти. Ольга, номер 119, давайте підтримаємо. Потім 20 – проїхати на велосипеді і ще 6 – пробігти. Дистанцію загальною довжиною у 27 кілометрів найпершим подолав рівнянин Дмитро Стецюк. Ділиться особливо складною виявилась бігова частина, бо вона пролягала по ґрунтовій дорозі. Попри це, йому вдалося обійти понад 60 суперників із Києва, Львова, Рівного, Луцька, Дубна, Вараша і самого Ковеля. Такі змагання із крос-триатлону, що об'єднує три види активності, у громаді проводять вже вдруге. Минулого року, коли ми проводили ці змагання, вони сприймалися просто як знайомство з триатлоном ковальчан. А цього року ці змагання – це свого роду дар, привілей, який ми маємо завдяки нашим Збройним силам, які і зараз в ці хвилини боронять нашу країну на всьому фронті півдня та сходу України. І тут поруч, за якихось там декілька десятків кілометрів, вони також стоять на кордоні. Тож змагання «Коваль Триатлон Кап 2022», як більшість громадських заходів, нині проходили, аби підтримати наших захисників і наблизити перемогу. Кожен з наших спортсменів вніс свій благодійний внесок на фонд НГУ, де служать багато наших ковальчан, от, в батальйоні генерала Кульчицького. Паралельно з триатлоном проходили змагання з дуатлону. Учасники лише бігли та їхали на велосипедах. Удача усміхнулась лучанину Леоніду Мозичуку. Він став переможцем у цій дисципліні. В
вперше за час свого існування у Ковельському басейні стартував новий сезон до початку опалювального періоду. Усе для того, аби спортсменам громади не доводилося їздити до Луцька на тренування, а займатися у своєму місті. Крім цього, чимало людей хоче відвідувати басейн на платній основі чи записати дітей у секції. Цьогоріч до відкриття підготувались. Ми оновили роздягальні, зроблено поточний і подекуди косметичний ремонт. Перші відгуки і тренерів, і дітей, і головне батьків дуже позитивні. Влітку у басейні мали зробити капітальний ремонт за державні гроші. Через війну його відтермінували, та зміни, кажуть, помітні й зараз. Станом на нині у басейн записалось більш ніж 500 відвідувачів. Тут уже займаються дорослі та дитячі групи. Що найбільше подобається? Вільне плавання. Познайомимося з дітьми, друзів, що подобається, що плавати можна все і хочеться стати спортсменом. Основне, над чим працювали впродовж літньої перерви – це поліпшення якості води. У спортшколі кажуть, зробити це вдалося. Вона чиста, як ніколи раніше. Це засвідчують і відповідні аналізи. І часто треба дезінфікувати басейн? Постійно. Циркуляція йде сама постійно. Басейн постійно підтримується солевою установкою. Вона йде циркуляція, весь час робить солева установка, вода дезінфікується весь час і ганяється через фільтри, очищення йде одразу. І через кожні 2 години робимо аналіз залишкової місту хлорсики в воді, щоб вода була знезаражена. Подбало і про безпеку. Персонал чітко знає, що потрібно робити, коли звучить оповіщення про повітряну тривогу. Ми розписали алгоритм дії на випадок повітряної тривоги. Тут є підвальне приміщення, куди можна зразу піти в укриття на випадок тривоги. Набір у спортивні та оздоровчі групи триває. Можуть записатись усі охочі. Хто чекав на відкриття нового сезону, а також ті, хто вперше планує зайнятися плаванням.